Як має розвиватися реформа децентралізації? Чи потрібні в Україні префекти? Як розмежити функції державної та місцевої влади? На Дніпропетровщині стартувало публічне обговорення проєкту закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації. До нього долучилися представники Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. Управлінці громад пропонували своє бачення дискусійних моментів представникам Верховної Ради та Кабінету міністрів. Основні тези, які хвилювали учасників – адміністративно-територіальний устрій, система влади, повноваження і фінансові гарантії території – поява інституту префектів. З цих чотирьох блоків певною мірою триває дискусія, наприклад, чи має існувати там районна рада в нових великих там округах, тобто чи має бути орган місцевого самоврядування на рівні там району. Друге там дискусійне питання, яке широко обговорюється, це питання взаємодії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, зокрема в питанні здійснення державного нагляду за тим, чи органи місцевого самоврядування приймають рішення у відповідності до законів і Конституції України. Це дає можливість кожному з нас висловити своє бачення, а от уже спеціалісти мають сказати, які зміни системно треба внести у Конституцію, щоб не порушити саму Конституцію, щоб вона працювала як ціле, але забезпечила кожному з нас реалізацію наших прав і інтересів. Потрібно провести значні зміни, які розпочато там 6 років тому, і завершити ці зміни, бо якщо ми зараз не завершимо до виборів, то далі ця забава в нас триватиме ще як мінімум 5 років. Схожі заходи паралельно проходять в декількох містах України. Проєкт закону має бути готовий на початку квітня. Далі справа за голосуванням народних обранців.